Топ-5 ТВ-боксів дорожче стан на зиму 2026-го і вже на весну 2026-го, бо нічого істотно не зміниться. Я це знаю точно. Але компанія Югус привнесла свої корективи у топ, який був, і випустила новий ТВ-бокс з підтримкою Dolby Vision на повноцінному Amlogic S905X5 процесорі, XJ процесорі. Тож, на весну 2026-го, на зиму 2026-го на каналі Технозон Україна і Техномагія дорожче 100 баксів. Поїхали. Звісно ж, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник. Усі огляди і перевірені продавці, посилання є у опису під цим відео і промокоди. А ми поїхали з першого місця. І на першому місці так і тримається Rocktech G2. І це пов'язано з тим, що існує величезний попит на сертифікований ТВ-бокс саме на Android TV, саме з 1000 мегабітним ланом, з USB 3.0 і з нормальним пультом. Ну, він, до речі, коштує $122, і з нормальним пультом, яким можна керувати ще додатковою інфрачервоною опцією. І ви скажете, ну, блін, але ж 2026 рік, Amlogic S905X4, ну, тут X4K, по-перше, по-друге, в нас стабільно працюючий Android TV, це по-перше. По-друге, це не Google TV, не плутайте. А по-третє, це для перегляду 4К контента. Тут немає поліпшення через AISR чи AIPQ. Тут виводиться оригінальна картинка на якийсь дуже хороший телевізор. І коштує він зараз 122 бакси. Можна взяти з тюнером DVB-T2 чи DVB-S2 за 138. І навіть з геймпадом є комплект. І ви скажете, стоп, але ж в Україні можна купити? Так, на нашому фірмовому сайті можна купити від представника офіційного від Nexon Україна 5090 гривень, при тому, що можна використовувати промокод Технозон буде ще дешевше, і при тому, що ви отримаєте передплату Nexon максимальний і Світ ТВ L по 6 місяців. Посилання також у опису під цим відео. Homatix Box R4K+, це його прямий конкурент, але ціни тут вже ніфіга собі. Тут можна голий взяти ТВ-бокс, а тут можна комплект взяти за дешевше. І Homatix Box R4K+, здався, бо не витримав конкуренцію по цінах на DDR4 пам'ять. А друге місце, на жаль, в нас виліз по Аліекспресу Rocktech GX1, бо, вибачте, пам'ять зростає, ціна на пам'ять її не буде, дешевше, я думаю, вже не буде. Але з промокодиками можна ще якось вимутити, якщо зловите промокод, дешевше 100 баксів. І, знаєте, він на другому місці, бо це Google TV. В ньому лише 100 мегабітний LAN, але він сертифікований, з Netflix усі сертифікати будуть. З Wi-Fi 6, це Realtek 1325, він має гарну картинку і, звісно, AI-поліпшення зображення. Це AIPQ, AISR і ще є VS10, якщо на старих телевізорах він конверсує Dolby Vision HDR контент у старий SDR-формат. При тому, що картинка при цьому просто крутелезна. Але я вас попереджаю, є якісь дитячі хворобки, які там є після оновлення на Android 14, хоча там є і адаптивний Dolby Vision і все інше, але люди живуть, дивляться і їм дуже-дуже подобається. До речі, в Україні можна взяти також з промокодом Технозон буде ще дешевше, ніж 4390, і ще й подарунок будуть передплати. А ось на третьому місці в нас пішло Югус SK1, Югус AM9 Pro, Югус SK4 і Югус X4Q Extra. І всі ці 4 ТВ-бокси, вони різні. Вони різні. Югус AM9 Pro – це повноцінний Amlogic S905X5J з Dolby Vision, з адаптивним, з усіма типами автофреймрейту. До речі, в усіх цих ТВ-боксах є автофреймрейт. Ну, наприклад, тут є автофреймрейт від Google. Тут автофреймрейт плюс, ось тут автофреймрейт від Google плюс QMS VRR. Тут в нас йде усі типи автофреймрейту, які придумали там від Google. Ну, я так просто кажу, системний, програмний, є за кнопкою. Коротше, Google як збочинець на цьому автофреймрейті, тому там дійсно все працює. При тому, що тут є Widevine L1,
Це от різниця, ви питаєте на мене, а що ж ліпше, AM9 Pro і Yugus SK1? Це різні ТВ-бокси. По-перше, Yugus AM9 Pro вже на пам'яті LPDDR5, і хоча Yugus SK1 має процесор iMlogic S928XK, 8 на 128 пам'ять, в ньому 32-бітна система, хоча і 64-біт ядро, але, наприклад, якісь додатки, які тільки для 64 біт, і тут я вам зараз скажу те, що завжди кажу, не грайте на TV-боксах, але люди грають. Тут, наприклад, Asphalt 9 йде, який зараз потребує 64-біт архітектуру. А тут є, потужність. Тут є Cortex A76 ядро велике, тут є Cortex A510 ядра, тут графіка в нас йде G310 малі, а тут G57 чи G52, поправте мене, якщо я помиляюсь. І, до речі, от запитаєте відразу, а Yugus AM8 Pro? Так, він теж, це просто ідентичний ТВ-бокс, він теж топовий. Просто я його сюди не включаю. Ще одна перевага його у порівнянні, наприклад, з SK1 – це наявність кодеку H266 і AVS 3. Коли там на зарі з'явлення, на початку появлення AV1 кричали, да навіщо він потрібен тільки для Ютубу, а коли почали з'являтися на торрентах AV1, там усі такі, опа, AV1 потрібен, без нього вже не так цікаво. То повірте, ентузіасти 266 кодек вже почнуть зараз мучити. 1000-мегабітні лани, і саме цікаве, що ви запитаєте, а яка ж різниця у SK4 і AM9 Pro? Я вам поясню, це ARM V9 вже архітектура. Yugus SK4 це більш слабкий, це більш такий лайтова версія iMlogic S905X5, це iMlogic S905X5M. Хоча тут 4х64 усіх цих ТВ-боксів, у трьох ТВ-боксів є AISR, поліпшення низькобітрейтного відео і поліпшення через AIPQ, але тут 100 мегабітний LAN, і при тому, що тут USB 2, тут немає USB 3, ви повинні це розуміти. Хоча Wi-Fi 5 ГГц у всіх цих ТВ-боксів просто шикарнючий. І вже що обирати? Кожен вирішує собі. Хочете потужність – беріть SK1. Хочете технологічність – беріть AM9 Pro, його допілять югуси. І чи хочете, наприклад, компактність – беріть S905X5M, і він плюс ще в нас дешевше. Дешевше просто, якщо ви хочете Yugus якийсь топовий, але не вистачає грошей, то X5MJ процесор на SK4 досить нормально працює. Але є ще такий, знаєте, нишевий, є такий дуже цікавий продукт, як Yugus X4Q Extra, він з Dolby Vision на iMlogic S905X4J, як і у G2. Тут саме прикол у тому, саме прикол у формулі пам'яті. 4 на 128. Це Android 11, один з зараз вдалих андроїдів, де ще мінімум блокувань є якихось. При тому, що він стабільно працюючий, 1000-мегабітний LAN, також має USB 3. Це дуже суттєвий момент, бо у сучасних, вони повинні дуже коштовними бути, щоб мати USB 3, чи просто-напросто, наприклад, той самий Amlogic S905X5M, там така, знаєте, веделка. Якщо ви хочете USB 3, ви повинні зробити слабкий Wi-Fi. Якщо хочете нормальний Wi-Fi, не буде USB 3. Ну, є як є. Але він також у топі. На 4-му місці в нас Google TV Streamer 4K. 32-гіговий, з Netflix, сертифікований на процесорі Mediatek. І ви скажете, боже, це ж від Google, він повинен бути самим крутелезним, але це не так. Дуже сумнівне рішення поставити LAN 1000 мегабіт, але не поставити USB. Тобто тут немає USB. Так, ви будете щось кочевряжити через отакі перехідники, додавати, але це вже, вибачте, нафіга таке брати. Ви починаєте там перехідничок брати за 20 баксів чи за 16, щось ще починаєте там вигадувати. Але можна взяти щось приблизно те саме Rocktech G2. Так? Ще й на Android TV, бо тут Google TV. Повноцінно працюючий. Ніяких улучшайзерів по типу там AISR, AIPQ тут немає. І 32-бітна система. Так, трохи здивовані люди, коли чують, що у оригінальному Google TV стрімері 4K немає 64 біт. І це є як є. Навіть Google TV стрімер 4K поки цього немає. Але він дійсно класно працює. Тут куций пульт, відразу кажу. Але Netflix, Google TV, якщо хочете, воно буде все гарно
гарно працювати, бо це від Google. А от на 5-те місце до нас повертається Зіду. Мене після прошлого на мого огляду топ-100, де не було Зіду, мене захейтили, мені дуже писали, там прокляття якісь писали. Бо, хоча це медіаплеєри, це такий, знаєте, перехідний варіант медіаплеєр TV Box. І ми повернули два варіанти. Один на AM-Logic S928XK, в ньому є поліпшення AISR і APQ, є VS10 технологія, така сама, як у Rocktec GX1, коли там на старих телевізорах воно перетворюють сучасні формати HDR і Dolby Vision у нормальний класний формат відображення. При тому, що має усю обв'язку по звуку нормальне, багатоканальну. До речі, Югуси мають усю обв'язку по звуку, і сертифіковані також мають Dolby Digital Plus, DTS, вони все мають, але рівні по занирення. Наприклад, у Rocktec GX1, чому він потрапляє у топ? В ньому Dolby True HD і навіть Dolby Atmos через Dolby True HD йде. А у Rocktec G2 є Dolby Digital Plus і Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Ви повинні, ті, хто розбирається, це знають. Вони дивляться мої огляди, я завжди про це кажу. А от у Зіду там є все. Є все, потужний, 6х64, класна обв'язка, нормально працюючий. Але є і Zidu Z9X Pro, який досі виробляється. Це Realtek 1619 BPD, досить цікавий проц, 4х32 з VS10, і він дає смачну картинку, таку смачну. І це не TV-бокси, коли ви вмикаєте, там у вас Android TV, Google TV, там сервіси від Google. Ні, тут у вас голий медіаплеєр. Ви починаєте туди, там нічого не встановлювати, ви починаєте туди закачувати фільми, там є каталогізатори, музикальні каталогізатори, плейлисти, є стримінг, коротше, там є все, там навіть Tidal Connect є у цьому стримері. Коротше, я свій топ сказав, у опису під цим відео посиланням, є огляди, дивіться, і буде вам щастя. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.